Вітаю вас! Мене звати Власта Лазур, і це діалоги з портниковим. Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день, вітаю. Я нагадаю, що ви можете нас також слухати на платформах Apple і Spotify, а і також дивитися в Ютубі. Ми сьогодні, Віталій, будемо говорити про перспективу мирних переговорів або про перспективу е плану перемоги для України. Можна по різному це називати, але ми бачимо певну оптимізацію цих процесів. Мабуть, такою відправною точкою була заява Володимира Зеленського на прес-конференції, коли він сказав, що триває курська операція. Я нею задоволений у курська операція. Рація, це є пунктом плану перемоги України. І зараз ми бачимо, президент відвідав Італію, де він як нібито поділився з конгресменами американськими, які там були частиною цього плану. І хоче також цей план надіслати Байдену, Камалі Харіс і Трампу. Це вже якийсь новий план перемоги, чого ми раніше не чули, не знали і не бачили. Ну для того щоб це зрозуміти, ми маємо насамперед подивитися на деталі цих пропозицій. Я думаю, що президент міг би говорити про логічні потреби України: це збільшення постачання озброєнь, це дозвіл знищувати російські арсенали на суверенній території Російської Федерації. Це погодження з тим, що Україна може і надалі здійснювати операції на території. Російської Федерації я б додав до цього, і не знаю, чи це буде у плані президента, рецепт виживання українського населення в умовах спроб Росії перетворити Україну на інфраструктурну пустелю, тому що ми розуміємо, що ці спроби будуть продовжуватися, і нам потрібно пережити і цю зиму, і наступну, і можливо, і ще наступну, тому що ми ж не знаємо, скільки років що буде тривати ця російсько українська війна, і весь цей час Росія поза сумнівами не буде залишати спроб знищити українську військову енергетичну інфраструктуру, знищити українську промисловість. Я до речі, хотів би сказати, що. Ось ці атаки на Покровськ. Ми про них дуже багато говоримо з точки зору стратегічної, тобто як це дозволить виходити на якісь інші напрямки російської армії, але ж те ще й намагання знищити українську металургію. Тобто, Росія точно розуміє, навіть якщо вона не окупує Україну повністю, вона має відправити цю державу у середньовіччя, щоб ніяких промислових можливостей на території України принаймні 20-30 років після війни вже не виникло, щоб тут не було. Можливості розвитку, вони над цим планомірно працюються. Якщо у Володимира Зеленського є план перемоги, то Володимира Путіна на столі я в цьому впевнений десятки планів того, як не дати можливості Україні розвиватися, навіть якщо буде в якийсь момент припинення воєнних дій. І з цим теж треба боротися з кожним путінським планом, яких багато і які втілюються в життя російськими військовими в такий жорстокий спосіб. Потрібно боротися їм треба протистояти. І я думаю, що це теж може бути частиною президентського плану. А це не тема нашої розмови, але коли ви згадали про те. Що Покровськ це є такий металургійний центр, то я якраз згадала, як заступника міністра енергетики взяли на хабарі, тому що він якраз з Покровської громади обладнання з шахти передавав на в одну з шахт на захід України. Так це теж Але мені підготовка здається, що до зими. Мені здається, що коксуючого вугілля все ж таки немає в шахтах на заході України. Що те вугілля, яке в Покровську, це єдині. Поклади коксуючого вугілля, які можуть використовуватися в українській металургії. Я тут не буду говорити, що я великий спеціаліст метології на право. Контекст... Вам потрібно Рената Ахметова <сес> запросити на розмову. <сес> О, це <сес> Було б непогано. Ми відкриті. Куди там звертатися? <сес> <Прес -служба сес> дітей, напевно. <сес> <сес> Ми відкриті для розмови з Ренатом Ахметовим. Але, тим не менш, повертаючись до курської операції. Чи розумієте ви, яке місце в цьому мирному плані або плані перемоги для України? Має курська операція, як, як її бачить українська сторона, як вона збирається це продавати під час переговорів. Я думаю, що о, з точки зору української сторони, курська операція це демонстрація того, що війна може розповсюдитися на територію Російської Федерації, що о, в Кремлі мають усвідомити, що такі операції можуть продовжуватися, що Кремлю не вдасться підтримати у свого населення ілюзію, що війна може бути. Тільки на території України, як це було, до речі, до курської операції. Що тепер війна вона повноцінна. Вона на території України, війна на території Росії і не тільки курська операція, але масовані атаки дронів на територію Росії. І, до речі, українські вимоги щодо того, щоб дозволили Україні бити західною зброєю по території Росії. Все це частина цього я б сказав плану примусу. Росії до миру треба подивитися, як на це буде дивитися Москва. Я думаю, що вона буде дивитися протилежним. чином. так, от мені в мене я сумніви, що це можна продати сьогодні? Вже була заява Шойгу про те, що ніяких переговорів не буде, поки збройні сили України не вийдуть з Курсу. Ну, це до речі, теж дуже цікава заява. секретаря небезпеки Російської Федерації, що ніяких перемовин не буде, поки російські українські збройні сили не не, не, не залишать курську область Російської Федерації. А раніше була умова, що е, ніяких перемовин не буде, поки українські збройні сили не залишать Донецьку. Луганської, Херсонської і Запорізької області України так мені все ж таки цікаво. Ось ця умова Шойгу і умови Путіна, це одні і ті ж умови, чи зараз апетити зменшилися, чи зараз можна починати розмовляти вже тоді, коли ми говоримо виключно про Курську область. Якщо ці апетити Росії зменшилися, то треба буде сказати, що Володимир Зеленський досяг своєї цілі. А якщо Курську область просто додали до чотирьох українських областей, з яких мають вийти українські війська. То це означає, що Росія просто розширяє фронт своїх бажань. Ми розширяємо фронт наших можливостей, а Росія розширяє фронт наших бажань. Але, чесно кажучи, я вважаю, що для російського керівництва ці розмови про виведення військ з території Курської області, чи Донецької, чи Луганської, чи Херсонської, чи Запорізької це тільки привід для того, щоб не починати реальних добросовісних мирних перемовин. Тобто, Москва вона взагалі не розуміє, навіщо їй мирні перемовини. Але вона змушена демонструвати певну готовність до розмов перед своїми партнерами з глобального півдня. Тому що, як я розумію, на глобальному півдні якраз вважають, що сторони мають розмовляти. І це не тільки вважає Умовна Індія чи умовна Бразилія, це і Китай вважає, що ви маєте розмовляти. Щоб принаймні досягти перемир'я на лінії зіткнення. Про це ж говорить китайсько-бразильський план. Він же далекий від українського уявлення про справедливий мир, але це план перемир'я. І з цієї точки зору, звичайно, росіянам потрібно показувати своїм партнерам. Що вони готові до таких розмов От Сергій Лавров зустрічався з міністрами закордонних справ Бразилії і Індії. Індії ну що він мав сказати? Ви знаєте, ми не хочемо ніяких перемов. Ні, ми хочемо тільки хай вони вийдуть з Курської області. Вони ж зайшли до Курської області. Ви ж визнаєте, що це територія Російської Федерації. Хай вони спочатку вийдуть. А там подивимося, ми цінуємо ваші зусилля. Будь ласка, поїдьте до Києва і скажіть, що вони вийшли з курської області. Це суцільна демагогія. Я думаю, що росіяни можуть піти на перемовини тільки за е, двох досить простих умов. Перша умова, це коли вони точно зрозуміють, що вони далі просуватися по території України не можуть. Вони ще цього не зрозуміли. Вони поки просуваються просто так. фізично. Тобто їх зупинили, і в них немає сподівань, що через 3-4-5 місяців вони знову не зможуть далі йти. І вони мають ще одну річ зрозуміти, що їхні інфраструктурні атаки не призводять до очевидних результатів. Ось вони все розбомбили, а українці пережили зиму і продовжується війна, і ніхто не збирається капітулювати. Ось, якщо вони побачили, що ці їхні зусилля марні і ці їхні зусилля марні це перша передумова для перемовин. Друга пере... передумова для перемовин це те, що вони побачили, що війна дестабілізує саму Російську Федерацію. Що росіяни починають змінювати своє ставлення до війни. Тому що, якщо, скажімо, вони не можуть просунутися, і вони не можуть нас знищити, але російське суспільство спокійно ставиться до війни? Можна просто цей процес продовжувати з точки зору того, що це дестабілізує Україну, а Росію не дестабілізує. Давайте тут детальніше, тому що я бачила опитування в кінці серпня від Левада центру. Я розумію, що на 100% не можна вірити російським опитуванням, але Ну, інша... Левада центру більше ніж але... якомусь цьому та, скажімо, більше та. ніж іншим. І ну і ну іншої соціології у нас з вами немає. немає так от. правда так, от да. а, що показала ця соціологія? що Абсолютна більшість російських громадян стежить за подіями в Курщині. Там щось понад 90%. Абсолютна більшість здається, понад 50 або 60, Вони а, стурбовані подіями в Курщині. Абсолютна більшість боїться якихось наслідків, наприклад, жертв серед мирного населення. Чи є це достатнім аргументом? І тут я вже вас запитую як знавця російської політики, достатнім аргументом для Кремля. Іти на не дуже можливо вигідний крок і обміняти Курськ на Донбас, але піти, щоб не стався якийсь вибух е безсмислений і безпощадний <men> російському суспільстві. Ні, Я думаю, що мова про, про мі обміну Курська на Донбас взагалі не може йти з точки зору Путіна, тому що Донецька область це е з точки зору російського конституційного права території Росії. Ну, Росія. конституцію ж можна змінити там дуже е -е швидко не Ні, не вигадуйте. Будь ласка. Ну чому ні, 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 -ні. ви навіть про ну против... як написали, так і ні, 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 ну це неможливо будь-яка людина, яка як, як ви там з такою з такою пропозицією звернеться, це кримінальне переслідування. Це 10 років ти ув'язнення. Про що ви говорите? Якщо Путін це запропонує, Ні, він буде предметом кримінального подання. На нього можна завести кримінальну справу. Я вас переконую, що це ніколи не відбудеться. Така історія. Можна, можна поміняти частину території Курської області на виведення російських військ з Харківської. Це правда. Ага. З Харківської. Угу. Або росіяни будуть намагатися захопити ще якусь територію в Україні, щоб потім поміняти її на Курську область під час якихось таких умовних перемовин. Це не закінчення війни. Це може просто бути така по принципу зернової угоди, домовленість. Що українські війська залишають Курську область, а російські війська не залишають, на залишають Харківську. Або ні, ні, ні. Не... Залишають, ні, залишають те, де вони є. Угу. Те, де вони є. Таке я можу собі уявити. Але змінити, на жаль, російське конституційне право набагато важче, ніж це. Тобто, внести це досить е... просто. А от винести це за рамки російської конституції це багато хто українців думає, це взяв і змінив. Вибачте, це ціла процедура. Як ви пам'ятаєте в історії з приєднанням цих е, територій, які були перед цим оголошені суверенними державами. Згадайте, на референдумах. Вони себе оголосили суверенними державами, щоб приєднатися до Російської Федерації. Російська Федерація за своєю конституцією, законами, не може до себе приєднати території інших держав. Ви це пам'ятаєте? Так, ну пам'ятаєте, вона приєднує, вона приєднує немовби суверенні держави. Uh -huh. І вона не може ці суверенні держави. Обмінювати на частини території своєї держави А там можна ще раз референдум провести, можна, але для цього щоб провести цей референдум, потрібно зрозуміти, яким чином ці території виключити зі складу Російської Федерації, тому що це не тільки рішення федеральних зборів Росії, це ще й. Потрібно, щоб був висновок Конституційного суду Російської Федерації для того, щоб вони стали частиною Росії, це, це і Криму стосується. Був спеціальний висновок Конституційного суду Росії. Вони подають до Конституційного суду. Конституційний суд ухвалює рішення, що це не суперечить Конституційному праву Російської Федерації, що це може бути зроблено. Боже, Знає, як чин, це складно? Ну, от я ще раз скажу: от коли я це кажу. Я думаю, що 90% глядачів вони зараз дивляться. Навіщо він це говорить? Це все дуже просто зробити. Який там суд Путін скаже, так. і всі зроблять, як, е... як Путін скаже. Але на жаль, це так не працює, навіть в таких державах. І я думаю, що Путін абсолютно свідомо цю Паску зробив, тому що навіть уявимо собі, власне, це важливо рішення, okay. що, що Путіна не буде і буде новий президент Російської Федерації. І це президент Російської Федерації захоче це питання вирішити. Йому доведеться піти тим самим шляхом. Або ця держава буде на це демонтована, в ній не буде конституції, будуть абсолютно нові якісь закони, і можна буде на це не звертати уваги. Або якщо вони будуть це контролювати, розумієте, контролювати силою Донецьку область, Луганську, Херсонську, Запорізьку. Або їм доведеться піти всім цим шляхом, Конституційний суд має зібратися, підкреслити, що це все фейкові були рішення, що ніякі це не суверенні держави. Вони дійсно правильно ви кажете, вони будуть вимагати, щоб там провели референдум. А ми будемо вимагати, щоб там не було ніякого референдуму. А попередній референдум був фейковий. У нас будуть серйозні розмови про те, а хто має брати участь у референдумі на території Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей, і на найголовніше Криму. Ті люди, які там жили до моменту окупації, чи ті, яких завезли після, вони ж будуть говорити тоді, що знаєте, хай всі беруть участь у референдумі. Ті, хто там живе, ми будемо казати, слухайте, ви туди привезли громадян Російської Федерації. Вибачте, в референдумі можуть брати участь тільки ті люди. Які там знаходилися на момент анексії, і це буде теж предмет для перемовин, якщо взагалі виникне ідея, що потрібно голосувати. Тобто політичне рішення цього питання воно складніше ніж військове. Набагато легше ці території звільнити, ніж спробувати їх потім повернути політичним шляхом. Тоді дозвольте, я... мені треба пояснювальна бригада знову. Я повернуся до першого питання. Якщо ви тут за дві хвилини розклали всю суть російської політики і там конституцію, пояснили її значення в цьому, в цьому моменті. То. Е... Це ж не можуть не розуміти люди в офісі президента, які допомагають президенту сформувати цей Чому план Чому вони перемоги. можуть думати, як ви що можна за 5 хвилин там за ні? Чекайте це. Я можу думати. А люди, які роками вели переговори з Росією і знають ті тонкощі і російської політики, і російських бажань, і чогось іще, вони розуміють, на що Путін може піти, а на що не може. З огляду на це, все таки, що тоді буде може бути прописано в цьому плані перемоги з урахуванням Курщини, що просто підсилюйте нас у військовому плані і давайте нам пет. Що змуше зму, зм, зм, давайте змусимо Росію вийти з Харківщини, а ми її віддамо Курщину. Чи давайте обмін прям територію на територію? А до речі, президент ніколи не говорив про обмін територію на території. Він Коли, ніколи він не говор... Коли, не говорив... Коли він говорив про обмінний фонд, він говорив про про так. військовополонених, і ти знову таки це все інтерпретували в Росії, так ніби він збирається міняти якусь територію на територію, а він завжди говорив про. Те, що цих військовополонених, яких ми маємо, ми зможемо ну, легше поміняти наших громадян. Це міг бути основний, основна ціль курської операції ціль... просто набрати обмінний фонд. Дивіться, основна ціль курської операції, як я її розумію, я ж не знаю, що думав собі президент чи там генерал Сирський для мене. Основна ціль російської цієї операції це розповсюдження війни на суверенну територію Росії. Це має велике політичне значення, і я про це вже неодноразово говорив. Що війна має відбуватися на території двох держав, скільки б вона не йшла, раз. Що росіяни мають усвідомити, що там немає безпечних територій в самій Росії, поки війна йде, це Два. Що Захід дозволяє використовувати свою зброю на території Російської Федерації. Це три. Це дуже важливий момент. Тому що якщо ми дозволяємо використовувати бойові машини пехоти чи танки на суверенній території Російської Федерації, то чому не можна використовувати далекобійну зброю? Якщо вже Захід погодився з тим, що його зброя є на території Росії, і якщо в Німеччині ці самі казали, пам'ятаєте, якщо ця зброя в руках українців, так. То, то вони можуть зробити з нею все, що їм званеться. Добре. До речі, я думаю, що взагалі це проблема не зовсім з зброєю. Як в мене в ефірі говорив військовий експерт Самусь, і я думаю, що. Це, напевно, більш компетентна думка, ніж в мене з цього приводу, що мова може йти йде не просто про далекобійну зброю, нам передали далекобійну зброю, а мова має йти про те, що нам мають повідомляти координати цілей. І це може бути більшою проблемою. Тому що коли ми розпоряджаємося німецькою чи британською зброєю на територію Росії, нам ніхто нічого не повідомляє. Танк їде і їде. Чи бойова машина пехоти їде, і їде. А ось від собі ракета далекобійну, яка має потрапити в якийсь. В яку стіль конкретно е, в якийсь там е, аеродром, і нам потрібно точно, ко, точні координати для ракети. От ці координати, так чи інакше, мають нам повідомляти наші союзники, а можливо вони вважають, що якраз повідомлення координат – є їхня участь в конфлікті, тому що це їхня участь. Не ми, не ми натискаємо на кнопку, щоб кудись ракета летіла, а вони повідомляють, куди вона припустімо, має летіти. припустімо, що це так. От якраз минулого тижня їздила українська делегація до Вашингтону. Зустрічалися із представниками Пентагону Лойда Остіном, Здається, поїхав Андрій Єрмак. Поїхала Юлія Свереденко. Віцепрем'єрка. За я почав з протокольної точки зору зі Свереденко. Свереденка перша віцепрем'єрка. Єрмак просто очільник офісу президента. І поїхав міністр оборони Рустем Мєров. Свереденко Умєров, Єрмак, так будемо так, все ж таки роз Свереденко ну, Єрмак. Ну, з точки зору протоколу. Я не знаю, ми звичайно можемо з вами жити в державі, я б сказав, фаворитарного типу, так де як в нормальній Де фаворитарній поїхав головний фаворит монархії, да наз... називаємо би ім'я фавориту, а потім чиновників. Але ну я не знаю, може поки що знаходимося в формальній демократії. Так, відмотуємо назад. Поїхала віцепрем'єрка Сверденко, mm -hmm. міністр оборони Рустем М'яров і голова ну, офісу, офісу президента, президента Андрій Єрмак. Який виконує обов'язки радника з питань національної безпеки президента. Як він сам говорить, так і якраз тоді повідомлену. По перше, вони поїхали на тлі курської операції, і цей візит все рівно якось посер... опосередковано прив'язували до курської операції. Що от якраз вони поїхали, щоб передати американським партнерам перелік цих самих російських цілей яких вони хочуть е влучати, ну, в разі чого так, і отримати дозвіл на використання далекобійних американських ракет. Я не чула, принаймні в публічній площині, що це питання зрушилося з мертвої точки. Можливо, ви щось чули, або ви якісь повідомлення сприйняли як за очевидні натяки того, що крига скресла? Ні, не розприйняв. Я взагалі ситуацію в українсько-американських заявах ділю на два періоди, які нам доведеться пережити. Зараз е вересень місяць. Це пер пер період передвиборчої кампанії. Наша програма якраз виходить тоді, коли відбуваються філадельфійські дебати, і всі стежать за цими дебатами, а не за тим, що ми з вами намагаємося обговорити в світі. Значить, е є перші три місяці: вересень, жовтень, листопад. Коли адміністрація, в принципі, повністю занурена у передвиборчу боротьбу, і коли вона навряд чи хоче ухвалювати якісь. Е Нові принципові рішення, які можуть датися взнаки на результатах передвиборчої кампанії, і тому звичайно ця передвиборча кампанія так чи інакше впливає на те, про що думає адміністрація з точки зору ухвалення принципових рішень. Адміністрація Байдена і з точки зору політичної краще взагалі підтримувати статус-кво в усіх питаннях, щоб не створити якісь проблеми для Камела Харіс. Потім буде наступний період, з яку вже листу... Путін підтримав. Це ну так. так підтримав, я б сказав, дуже так, так. цинічно. цинічно. От, але це таке. Потім буде період з листопаду по лютий. Цей період буде е, залежати від того, хто переможе на парламентських президентських виборах Сполучених Штатів. Значить, це скільки місяців листопад, грудень, січень, лютий. Чотири місяці до передачі влади. Значить, якщо переможе Камала Харіс. То адміністрація, яка є, буде узгоджувати свої подальші дії з тією адміністрацією, яка буде будуватися, принаймні з Камалою Хадіс, отакі принципові рішення. От ми дозволяємо українцям використовувати нашу можливість для того, щоб бути по цілях в Росії. Як ви до цього ставитеся? І чи може ви хочете це зробити? Ми можемо залишити статус кво до лютого березня, але це може призвести до таких, таких і таких наслідків. І абсолютно інша ситуація, якщо перемагає Дональд Трамп, значить адміністрація вважає себе вільною від зобов'язань перед Дональдом Трампом. Вона може ухвалювати якісь критично важливі рішення, от, скажімо, як дозвіл бити по російських цілях, але треба розуміти, що ці рішення можуть бути скасовані. В березні 2025 року. Таке вікно можливості може відкритися. Трамп переміг, але ще не відбулася і на але, Так, але ще з, з листопада по лютий буде адміністрація намагатися щось зробити. Я думаю, насамперед на близькосхідному напрямку, чесно кажучи, скажімо, спробувати там заключити перемир'я, а на російсько-українському. Важко сказати, що можна тут зробити. І знову таки, навіть на близькосхідному напрямку, ми бачимо, що президент Байден доклався неймовірних зусиль. Але от Хамас скажімо, очевидно, не хоче ніякого перемир'я. Їх можна зрозуміти, навіщо їм перемир'я з Ізраїлем зараз, коли вони бачать, що в відсутності цього перемиря звинувачують Байдена і Нетаньяхо, і Байден звинувачує Нетаньяхо. А вони отримуються, б сказав, додаткові преференції для того, щоб показати, які вони мужні і сміливі. Тобто, в принципі, якісь критичні зміни, якщо чесно сказати, на обох цих наприків. я спеціально про них говорю, тому що це одна і та ж війна. Війна за стабільність світі, що на що на близькому сході що тут вони почнуть відбуватися після березня 2025 року. Але за цей час, повертаючись в Україну і повертаючись в Курську область, Україні треба треба тримати цей фронт на Курщині. Україні треба не допустити втрати територій на інших напрямках. Зараз найбільш небезпечною є Донбас, Донецька область а, і Україна в такому підвішеному стані, тому що далекобійної зброї немає. Цілі по яких можна влучати цією далекобійною зброєю. Не затверджені, я так розумію, так і дуже така небезпечна історія вибудовується для ну, України. Ну, але це краща історія ніж тоді, коли у нас не було у Курській області. От кажеш, нам потрібно тримати фронт у Курській області. Я відсібі, що у нас немає фронту у Курській області, і ситуація така ж сама. Це дійсно ситуація, в принципі, коли ми з вами розуміємо, що от на кілька місяців ну, це там 6-7-8 місяців. Це певно, поки нова адміністрація не увійде до курсу справи. Це треба утримувати статус-кво. Але де а як краще утримувати статус-кво? Утримувати позиції на Покровському напрямку, скажімо, і утримувати на курському або без курського утримувати. Курський напрямок відразу абсолютно інший вигляд наших позицій створює. якщо ми можемо проводити атаки на московські аеропорти, і росіяни гасять пожежу в Жуковському, то це абсолютно інша ситуація, ніж просто росіяни стріляють там по Львову чи по Києву. Ну, погодьтеся. Я тут хотіла сказати, що поки ем, оце, оце вікно таке невизначеності в американській політиці, якраз український уряд має час передати один одному папери. Міністри так, оці всі напрацювання. ну передають. Якісь... Ну міністри, міністри, менеджери передають папери. я Взагалі ми, не звертав би на це. Чекайте, Ми зараз до цього дійдемо. У Мене ще одне питання, Та, яке теж без відповіді був минулого тижня Рамштайн. І на Україна була там представлена на найвищому рівні, на да, рівні президента, президента. і супер непомічно це прийшло в Україні. Ну і для мене непомічно. Я вважаю, що президент розмовляв з міністром оборони США. то Очевидно, що він за розмовляв про якісь конкретні речі. Президент намагає результати. А ми це ді побачимо на фронті. Це ж питання постачання зброї. І Знову це питання дозволів. Я думаю, що якщо коли президент з міністром оборони щось у США щось обговорюють, то вони не мають виходити на публіку і казати: Ой, ви знаєте, ми таке вирішили. Ні, ми це побачимо по результатах. Я думаю, вони будуть. Ви думаєте, будуть, я так? Я думаю, що вони будуть, тому що інакше президент би туди не їздив. Розумієте, ага. я не буду вам розповідати, як будується українська політика, але вона будується смішно. Але я вам розкажу, як будується реальна політика. Вона будується більш складно. Ніхто ні з ким не зустрічається, поки немає конкретного результату. У uh -huh. президента Зеленського його оточення завжди є ідея, що можна кудись поїхати і досягти результату до бісці. І я залишу їх з цією ілюзією на все їхнє подальше життя, як і не попереднє. Але у людей типу Остіна зустріч відбувається тоді, коли вже є можливість конкретних домовленостей. Тобто, міністр оборони США, коли йде на зустріч з президентом України, він точно знає, що він може пообіцяти. Він іде туди не для того, щоб Зеленський в чому пере цьому переконав. А коли вже є досягнутий певний результат. Про цей результат знає Зеленський. Він не не зобов'язаний з нами ділитися, бо це військовий результат. Про цей результат знає Остін. Я б раніше сказав, що про цей результат знає там Патрошов Бортниковим, але після курської операції я вже не впевнений, що вони все знають. Чому? В мене, ну тому що в мене зникла віра в те, що вони все знають я, на рівні розвідувальних служб, Якщо вони могли прогавити наступ у Курській області. Я, звичайно, якщо я був би Путіним, я бортника оби вигнав. А може вони не прогавили, а дали дали, щоб це сталося? Ні, ну слухайте, це конспірологія. Жодний керівник держави не дасть можливості іншій державі. Отак увійти може їх просто на Путін свою вже дістав. Ні, а ви маєте увазі, що вони це сказали. Ні, Путін їх не дістав. Путін це гарант їхньої стабільності, okay. вони будуть за нього триматися. Просто зрозумійте, ці люди, вони, я думаю, що проблема не в тому, що Путін їх дістав, а що Путін створив е, такий кадровий режим. До речі, ви хотіли поговорити про е, міністрів. У нас дуже схожий кадровий режим, при якому менеджери депросіоналізуються депрофесіоналізуються, якщо ти сидиш на своєму місці. От, до речі, перевага Зеленського в тому, що він менеджерів тасує. А Путін не тасує, він їх тримає, як Брежнєв колись тримав людей. Розумієте, скільки бортник очільник Бортникова, ФСБ? Та років 25, мабуть. Ну, не 25, ну там десь близько 20 з моменту, як Патрошов став секретарем Ради безпеки. Угу. Ну, якщо, якщо людина стільки років очолює відомство, вона перестає ловити мишей. Керівників спецслужб треба змінювати. Треба шукати людей з амбіціями. А це все люди, у яких були амбіції, які були молодими, енергійними з точки зору там, консолідації влади і збирання грошей, але вони грошей вже отак. Влади вже отак, що ну, хтось увійшов в якусь Курську область, вибачте. Ну, люди помил, не можуть не помилятися, коли вони стільки років виконують владні повноваження. Це і Путіна стосується. Це деградація управлінського апарату. Деградація управлінського апарату відбувається різними шляхами. Є е, е, його незмінність. Клановість, кастовість, є його деполітизація. От в Росії деградація апарату управління йде одним шляхом, у нас і іншим шляхом. Це різні шляхи, вони обидва небезпечні. Зараз ми до шляху дійдемо до того, яким йде українська, як ви сказали, політика. Я сказав кадрові, деградацію кадрові. управлінського управління, а не політика. Це не до політики, немає ніякого зіношення. Це... Політика це в Америці. У нас це не політика. Так, Віталій, цей не збивайте я уточню мене Я уточнюю терміни. Зараз ми повернемося до цього питання. Тобто, ви думаєте, що все-таки якщо Зеленський поїхав на Рамштайн і він зустрічався там з Лойдом Остіним, значить результати вже якісь для України мають бути? Звичайно, питання реалізації цих результатів, але я впевнений, що результати мають бути. Тому що знову таки, якщо б не було цих результатів, президенту не було б ніякого сенсу приїздити на Рамштайн, виступати там і зустрічатися з Ллойдом Остіна. Ще один важливий момент, на який я звернула увагу, це знову ж таки в контексті візитів президента. Він же відвідав. Італію зустрівся там з прем'єркою Мелані, і він запропонував їй стати посередником зі сполученими штатами, щоб Україна якомога швидше отримала патріоти. Тобто перед Україною зараз виклик не лише не просто отримати ракети, якими завдавати удари по російських цілях. Перед Україною старий виклик, який там тягнеться з 22-го року, просто захистити своє небо. І з того, що я бачу, оці обіцянки чи домовленості на саміті НАТО, які Україна отримала на останньому саміті НАТО, що її забезпечить патріотами, вона не реалізована, і ми заходимо в зиму без патріотів. Я тут думаю, що звичайно, напримірки Італії навряд чи може бути. Посередницею і Сполученими Штатами. Думаєте, не може? Думаю, не може. Думаю, що Сполучені Штати самі можуть розмовляти з Україною про те, що вони здатні зробити і що не здатні. Але це питання технічного, а не політичного характеру. Це Значит, однозначно, вони... але, але ну, слухайте, за будь-яким технічним рішенням стоїть в першу чергу політичне а, рішення. Бо можливості, слухайте, це як, як і снарядами. Свого часу Захід був абсолютно впевнений, що він здасть цій Україні снарядів, скільки, скільки потрібно. Яка проблема? Угу. У нас така економіка, могутня економіка, яка навіть не можна порівняти з російською. А потім виявляється. Що якщо у Росії економіка все життя працює на снаряди, і у Північній Кореї все життя економіка працює на снаряди, а люди їдять траву, то в країнах, де люди не їдять траву, так швидко організувати нове виробництво непросто. І, звичайно, в якийсь момент це ж гонка озброєння називається. В якийсь момент західна економіка вийде на рівень виробництва снарядів, який буде більше, ніж вир... рівень виробництва снарядів в Росії. Але для цього має пройти кілька років. Це ж абсолютно. Класичний результат: ніхто не готувався до того, що потрібно буде так багато снарядів. Росіяни не тільки готувалися, вони просто не зменшували своє виробництво достатньо, щоб перейти на європейський рівень. Вони просто виробляли снаряди. До речі, теж не так багато, як їм потрібно було. Тому вони і поїхали до Північної Кореї. От дивіться, вони просто відшукали країну, яка весь цей час чим займалася, просто тупо їла виробляла траву, снаряди їла траву і виробляла снаряди. Так, сотні тисяч людей гинули. Але снаряди вироблялися, а на заході такої країни немає. Вони навіть не знають до кого звернутися. І це саме можливо з патріотами. Можливо, але але це знову ж таки сигнал для всіх українців, хто в Україні міс... ну, і розуміння, що міста не захищені до сих пір, попри неодноразові заяви української і влади західних країн. Ну, знову таки не будемо з вами робити такі темні фарби, тому що і у Росії не так достатньо ракет балістичних. Щоб постійно наш кошмарити саме там балістичними ракетами. А вони раз в місяць це зроблять і цього перепрошую іноді достатньо було ну щоб... якщо, якщо ми маємо можливість відремонтовувати нашу розподільчу від атомних електростанцій, то недостатньо все ж таки. А, і Ви вже кілька разів згадували, ви точно хочете поговорити про кадрові зміни в уряду. Вони від в уряді українському Вони відбулися минулому тижні, на минулого, минулого тижня. Я розумію, що, як ви кажете, це не має жодного значення. Політично, Політичного Політичного значення. Вони попереставляли стільці, помінялися портфелями і далі. Я би все-таки в оцих масштабних кадрових змінах зазначила перше Володимир Зеленський, коли їх анонсував, він казав, що. В нас нові виклики, це означає, що нам потрібна нова енергія. Я там нової енергії не побачила, але можливо в цих перестановках якась нова енергія народиться, і ви її вже бачите? Віталій Ви знаєте. Ви ж не ні, ані ви ані ви ж, ані я не спічрайтери президента. Ну, спічрайтери щось президенту пишуть. Він щось читає. Вони мають отримувати за щось зарплату, як і міністри. Ну вони не писали щось. Він прочитав про нову енергію. Можливо, є була ідея показати людям, що незважаючи на те, що владу не можна змінити. І ми розуміємо, чому ми завжди це підтримували, що її не можна змінити під час війни. То в ній може щось змінюватися, якщо це не політизована влада, знову таки, а влада, яка формується однією людиною. То як це, ці зміни можна показати? Тільки кадровим шляхом. Змінити, умовно кажучи, і X на Y, Y на Z, Z на uh, uh, J, J, J на По алфавіту. Я весь час пояснюю одну річ. Я ще раз можу пояснити: в демократичній державі, особливо якщо це парламентська президентська республіка, міністр це політичний діяч, а не чиновник і не менеджер. І працівник адміністрації президента це теж політичний діяч. Джейк Саліван політичний діяч і експерт. Скажімо, Ентоні Блінкен це політичний діяч і експерт, Генрі Кісінджер, політичний діяч експерт, Збігні ми я зараз називаю радники з національної безпеки, держсекретарів Мадлен Олберт, Хіларі Клінтон, вона ж не менеджер, правда? Правда. Ну от. А у нас це вважається, що це з 19 року вважається, що це треба, щоб треба, щоб держави керували менеджери. Менеджери для того і менеджери, щоб бути заступниками міністрів. Державними секретарями в Міністерствах: всі люди, які призначалися з 2019 року Володимиром Зеленським на різні посади в його офісі чи в уряді, тому що це президент їх призначав, а коаліція просто голосувала за тих, кого вона навіть і не знає. Це люди, які мали б займати посади заступників міністрів і державних секретарів в міністерствах. Вони менеджери. Можливо, вони були б дуже хорошими заступниками. Я не сперечаюся. Але міністрами вони будуть не бути не можуть за визначенням, тому що вони не політичні діячі. Міністр це політичний діяч, задачу якого є втілювати в життя програму власної партії. А наліна Бербок лідер партії зелених. Вона тому міністр закордонних справ е, Німеччини. А ми з вами обговорюємо, хто кращий дипломат. Дмитро Кулєба чи Андрій Сібіга. Ну От я б, до речі, цю кадрову ротацію ви, Знову -таки, вирізнила з інших. Якщо Дмитро Кулєба хороший дипломат чи Андрій Сібіо, хороший дипломат, їхня задача бути заступниками міністра закордонних справ і державними секретарями в міністерстві. Або, або послами. Вони вибрали свій шлях. Вони дипломати. Вони, в принципі, не мали претендувати на посаду очільника зовнішньополітичного відомства. Це не їхня кар'єра. їхній потолок в кар'єрі. Перший заступник міністра закордонних справ стоп, України стоп. стоп, стоп, Чекайте, якраз таки в політичних кулуарах мені доводилося чути, що міністр Кулеба якраз за те й поплатився посадою, що він проявляв креативність, проявляв лідерство. Послухайте, мав певну популярність серед дивіться, партнерів. Дивіться, якщо міністр закордонних справ знаходиться на цій посаді, він вже може проявляти креативність, лідерство, популярність серед партнерів, і у нього Не завжди до нього, і до нього завжди будуть претензії з цього боку. З принципу з приводу влади, Он, це Кулєба не перший професійний дипломат на цій посаді. І, до речі, це стосується не тільки Зеленського. Павло Клімкін теж був професійним дипломатом, і теж проявляв креативність, лідерство, був в хороших стосунках з колегами, і на нього теж з цього приводу дивилися з офісу, з адміністрації тодішнього президента, з ревнощами, якщо ви не хочете з ревнощами дивитися. На міністра закордонних справ не призначайте тоді дипломата, призначте політика і не дивіться на нього з ревнощем. От умовно кажучи, коли Петро Порошенко сам був міністром закордонних справ, то всі розуміли, що це політик на цій посаді, правда? З амбіціями Його... політик з амбіціями він проявляє якусь креактивність. Ну а що він ще має проявляти? Він же політик. А коли ти призначаєш менеджера, а сама посада міністра закордонних справ сприяє твоєму авторитету, зараз те ж саме буде з Андрієм Сібіхою. Він буде їздити, він буде стояти поруч з державним секретарем США. Він же не може не стояти. Він буде стояти з міністеркою закордонних справ Німеччини. Вона його буде по плечу за плече обнімати і казати: їй, Андрію, підемо випити кави. І знову в офісі президента будуть ревнощі. Як інакше може бути з міністром закордонних справ. Він Ви берете професійного дипломата, чиновника і вставляєте його в клуб політиків. Провідних світових політиків, тому що посади міністра закордонних справ в світі займають провідні світові політики, а не чиновники. Звичайно, цей чиновник починає бути провідним світовим політиком. Він на перших шпальтах у нього беруть інтерв'ю, тому що в світі вважають, що він політик, і що ви його призначили. Він політик рівний Зеленському. А потім ви самі починаєте ображатися, що від, що його так сприймають. Як ви хотіли інакше? Якщо ви призначаєте політичного діяча, якщо у вас взагалі є в Україні якийсь політичний діяч, крім зеленського. То у вас тоді немає претензій, а якщо у вас один політичний діяч, то тоді ви маєте працювати як в країнах Азії і Африки. У вас це один політичний діяч. Має мати ті портфелі, які мала Індії Ганді. В Індії всі знали, що вона єдиний політичний діяч. Вона могла бути міністром оборони, міністром закордонних справ, міністром фінансів, ще якимось міністром. І президент, в принципі, мав би бути міністром всього цього, якщо він єдиний політик. Ми погодилися, хто у нас політик? Зеленський. Він міністр закордонних справ, він міністр оборони, він міністр фінансів, він секретар Ради національної безпеки і оборони. А всі інші люди, менеджери і його заступники міністерствами керують заступники. Бінімінні Таньяхо. До речі, він теж вважає себе єдиним політиком в Ізраїлі. Він багато разів брав собі портфель міністра закордонних справ. Про 3-4 роки був міністром закордонних справ і прем'єр-міністром водночас. Урядом, урядом міністра закордонних справ керував заступник міністра. Звичайно, він не був на рівних Міністра моїм був заступник. Його так і сприймали як заступник. Тому не призначайте міністрів, якщо у вас немає політиків. Створіть уряд заступників. От є виконуючі обов'язки. Не призначайте міністрів. Ну мені здається, по е своїй суті це є, мабуть, уряд е таких за за заступник, заступників. Звичайно, так. причому це уряд заступників не Зеленського, а це уряд заступників заступників керівника офісу президента. А керівник офісу президента, от їздить у відрядження з планує. А, а керівник переговорами... у, у офісу президента мимоволі конкурує з. Президентом за політичний вплив, хоча й не хоче цього, але як фаворит сприймається як людина, яка впливає на Зеленського, хоча насправді все не так. І е, тому, коли я чую ці претензії до Дмитра Кулєбе, ну знову таки, ну як, як, як ви хочете, щоб поводив себе міністр закордонних справ, якщо він міністр воюючої країни, надзвичайно ну, він буде давати прес конференції відповідати на складні питання. Бути політиком ще раз кажу: якщо ти міністр, ти політик. Якщо чиновника призначають міністром і він не стає політиком, то він потім втрачає портфель, як це відбувається. І ніхто навіть не пам'ятає, хто це. От ми з вами говорили. Прізвище більшості цих людей згадуються тільки тоді, коли їх знімають з посад. І то не завжди, і то не завжди. Дякую, Віталій. Ми сьогодні говорили про і кадрові зміни частково, і перспективу переговорів, і спробували окреслити межі плану перемоги України. Якщо він такий є, дійсно у Володимира Зеленського і його команди. Це діалоги спортниковим. Зауваження, побажання, запитання можете лишати під цим відео. Ми повернемось за тиждень.